Заводський дизель поїзд з полученням Козетин Порости. На третьому полі є Шепетівської платформи, годиться для посадки дизель поїзд до станції Порости. Шановні пасажири, на вокзалі Козетин цілодобово працює платний зал очікування, в якому ви можете отримати додаткові послуги, перегляд телевізійних передач, довідки, замовлення таксі, безкоштовний доступ до мережі інтернет. Вхід до залу чекання з київської платформи. Ласкаво просимо відвідати наш платний зал. На нашому вокзалі працюють цілодобово кімнати відпочинку. Вхід до кімнат відпочинку з київської платформи на другий поверх. На нашому вокзалі ви можете скористатися послугою платного туалету, який знаходиться на першій Шепетівській платформі. Регіональний поїзд 855 з полученням Київ-Рівне відправляється з другої колії Шепетівської платформи. Регіональний поїзд 855 з полученням Київ-Рівне відправляється з другої колії Шепетівської платформи. Проводиться посадка на дизель-поїзд з полученням Козетин-Порости. Дизель-поїзд стоїть на третій колії Шепетівської платформи. Проводиться посадка на дизель-поїзд до станції Порости. Дизель-поїзд стоїть на третій колії Шепетівської платформи.